Доброго ранку усім! З вами Вікторія, рубрика «Слово дня», і ми вчимо англійську мову, продовжуємо її вивчати. І сьогодні на порядку денному у нас дієслово «try» – пробувати, намагатися. Ну, ви знаєте, я просто фанат детективів, саме тому цей вираз спеціально для мене «try criminal», що перекладається як «судити злочинця». I'm watching my favorite serial, and in this episode they are trying a criminal. Якраз дивлюсь свій улюблений серіал, і в цій серії вони судять злочинця. Другий вираз з тих таких дуже розмовних і дуже часто вживаних. Try for – це пробувати себе у чомусь. До прикладу, try for a position – пробувати себе на посаду якусь там. Хоча замість слова position може бути будь-який інший іменник. До прикладу, I'm trying for a position of a TV presenter now. Зараз я пробую себе на посаді ведучої новин. Третій вираз – try patience – випробовувати терпіння. А вираз абсолютно з життя, мого щоденного. My two children always try my patience. Двоє моїх дітей завжди випробовують моє терпіння. Четвертий вираз – try luck – випробовувати удачу. До прикладу, my grandpa always buy lottery tickets because he wants to try his luck. Мій дідусь завжди купляє квитки лотерейні, тому що він хоче випробувати удачу. І навіть щось іноді виграє. І останній вираз – try with all might – дуже старатися. Вираз справжніх трудоголіків, англійської workaholics. I try with all might to make my good career. Я дуже намагаюся, дуже стараюся зробити собі хорошу кар'єру. Тож, try your luck, пробуйте свою удачу, and don't try patience. І не випробовуйте нічиї терпіння. Пийте добру каву, вчіть з нами англійську. Гарного усім дням!